провокації, яка відбулася 26-го. Голова обласної ради Михайло Головко, якого правоохоронці звинувачують у вимаганні грошей від підприємця, повернувся до виконання своїх службових обов'язків. Про це він повідомив під час брифінгу. Ті звинувачення, які мені інкримінують, неправомірна вигода, так би мовити, народі хабар, ніщо інше, як повний маразм, абсурд і провокація. Обласна рада вже майже 2 роки не має жодного відношення до бюджету. Ми не виділяємо жодної копійки, ми на це жодним чином не впливаємо. Хабар, так зване, чи неправомірна вигода, це в тому вигляді, якщо людина дає якісь послуги і за це її якусь розраховується чи віддячують. З нашої сторони не було вчинено жодних дій, тому все і все інше, як просто підступна цинічна провокація. На запитання, з якими грошима його затримали, Михайло Головко відповів. Я не буду коментувати в зв'язку з тим, що йде слідство. Ніякого хабара не було. Я готовий навіть це підтвердити на детекторі брехні. Цей чоловік, такий був агентом спецслужб під прикриттям, який більше півроку ходив тут по кабінетах, всіх записував, провокував, практично провокував скоєння злочину. Тому, звісно, що слідство, сподіваюся, і суд на це дасть відповідну оцінку і будуть вжиті відповідно всі заходи. Аби з'ясувати, чи має право Михайло Головко повертатися до виконання своїх обов'язків, будучи під слідством, ми зателефонували до одного з тернопільських адвокатів. Віталій Скиба прокоментував це так. Згідно вимог кримінально-процесуального законодавства, слідчі або слідство чи прокурор звертається з клопотанням про відсторонення службової особи від виконання своїх службових обов'язків або від посади, в залежності від якої вона займає. На сьогоднішній день є тільки про обрання міри запобіжного заходу і то альтернативне, тобто принесення застави. Про інші будь-які обмеження, накладення арештів і відсторонення немає. Якщо така ухвала суду буде, так, то посадові особи, інші, в тому числі відділ кадрів обласної ради, зобов'язані будуть його відсторонити, виконати цю ухвалу. Працівники Національного антикорупційного бюро у відповідь на наш інформаційний запит повідомили, вирішують питання про подання такого клопотання. Нагадаю, 26 червня Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура затримали та повідомили про підозру голові обласної ради та двом заступникам голови обласної військової адміністрації. Про це Суспільному повідомив прокурор антикорупційної прокуратури Артем Стельмах. Він розповів, посадовці вимагали понад 2 мільйони гривень у підприємця. На офіційному сайті НАБУ йдеться, що попередня кваліфікація – частина 4 статті 368 Кримінального кодексу. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років та з конфіскацією майна. 28 червня Вищий антикорупційний суд розглядав справи Михайла Головка, Ігоря Дем'янчука та Ігоря Гайдука. Суд обрав всім підозрюваним тримання під вартою 60 діб або заставу 805 тисяч 200 гривень. Усі посадовці сплатили заставу. Любов Гадомська, Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.